Добрий день, Олена Георгівна. Сьогодні я буду розповідати вірш Олесі Мамчич. Ведмежатко вийшло жати. Ведмежатко вийшло жати, клише лапи заважати. Пиріжків понад косило, квіти в клумбі покосило. По дорозі від берлоги потоптало зайцю ноги, клише вуху, тіх, що духу. Шло повз білку хвостороду, потім джілку, потім другу. І дочапало у лісі, аж до меду, аж по лікті. Та круг вулика, як риський, кусолапів дьологриський, ведмежа ковтну ослинку і пішло шукати малинку. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою, солі привіт, до побачення!